Автобус львівського перевізника потрапив в ДТП біля кордону в Польщі. Двоє людей загинули. Страшна аварія трапилася на території Польщі. Водій автобуса «Фіат» повертався в Україну і врізався у вантажний автомобіль, який був припаркований на узбіччі дороги. В бусі їхали семеро людей, усі громадяни України. Загинули двоє людей: – 45-річна жінка та 60 річний чоловік. На місці ДТП працюють польські правоохоронці.